абсолютно безкоштовно. Це наше. Серед партнерів є супермаркет. В добрі часи вони не могли нормально вийти з дому, зараз тим більше. Безпека, весь хліб запакований окремо в індивідуальну упаковку, псуються. Це в основному крупи, запаковані село. Дійсно буде дуже складна ситуація. Тоді воно при. Ну, більше для діток такого, що от благодійний фонд. Вони нам передали тут багато солодощі. Це так для діток. Ну, порівняно до того, що це. От з 14-го року. Тут і нормальна якісна. У нас там зробили. Є ну, ресурс, який, ну, якщо буде нормальний ресурс. Ну, а якщо у нас є люди, які займаються зараз волонтерами, роздаємо, ну, це навантажили, да, для родини дітей. Ви хочете? Добрий день. Добрий день. Сейчас, вам і скласти в колясочку? Будете спілкуватися, щоб перчатка. Ласка. Так. Сказали, що вам потрібно. Да. Так, будь ласка. Спасибо. Це вам духовна їжа. Я думаю, пригодиться. Спасибо, у мене є. Давайте прошу. Літом, коли літом все буде добре, тоді сходити в той свій совбез. Так. Вона теж зручна. В принципі, полюруєте під себе? У вас є кому допомогти? Звісно, так, да, спасибо. Ну все, а так, в принципі.